Три. На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив: всі люди святкуйте, в цей день торжествуйте, день Христового Різдва. Всі люди святкуйте, в цей день торжествуйте, день Христового Різдва. Пастушки у полі на поклін прийшли, і в Божі яслині Господа зайшли. Стояли, співали, Бога прославляли за любов Його святу. Стояли, співали, Бога прославляли за любов Його святу. А ірод проклятий на це не зважав, всіх дітей побити, військо розіслав. Всіх дітей побили, мечі потупили, а Христос навіть застався. Всіх дітей побили, мечі потупили, а Христос навіть застався. Люди грішні світі, гріх їм не робі. Грішні люди світі, Господа просім. На Різдво Христове дай життя чудове і щасливих днів усім. На Різдво Христове дай життя чудове і щасливих днів усім. А тепер він чує, Альбінко. Він чує добра, він чує. Бо я знаю, ваша хата у селі Рішмі багата. Є у вас євро, є доляри, фунти, стерлінги, динари, гривні, рублі, копійки. Ще й золоті п'ятки, всі-всі засіваю, в новому році вам бажаю, щоб зерна повні комори ви щороку мали, і для себе по 10 штук свиней годували, щоб свині виростали великі, як коні, щоб сала їх було та й дві долоні, щоб родились у полі буряки і параболі, помідори, огірки, ще великі кабачки, перець, морква і шалата, ще й капуста головата. Щоб діти виростали мудрі, як Шевченко, щоб доларів ви мали, як Петро Порошенко, щоб в домі була любов, одні однім раді, щоб не було криків, сварок та Верховній Раді, щоб як здавна на Україні у нас повелося, добра доля не цурала і добре жилося. Кінчаючи віншувати, хочу вам сказати, не будьте скупівці Новий рік, а просіть сідати. Якщо добре вгостите, лише доларів дасте, дай Господь вам доріг, а я прибуду на доріг. Христос народився. Славімо Його.